oczyma kultury. Jak macwila pana pyszała z krasoju, ta naszo bezdoli ta wroda. XIX wiek. Це критично важливий період формування модерної української ідентичності. А проте наше розуміння спадщини того часу дуже поверхове і неповне, а особливо щодо Російської імперії. І причина в необачному затиранні меж між спадщиною українською та імперською, яку автоматично, а неправильно вважають часткою лише російської традиції. Тобто, коли українці ретроспективно шукають коренів національної культури в 19 столітті, то очевидними, а часто, на жаль, єдиними постатями, на яких ми затримуємо погляд, є ті нечисленні, як Тарас Шевченко чи Пантелеймон Куліш, які змогли написати частину своїх творів українською мовою, або ж ті також нечисленні, як Микола Костомаров, які хоча й писали здебільшого по-російськи, однак писали на специфічно українські теми, і так чи інакше були переслідувані за проукраїнську діяльність. А більшість інших українців, не лише за походженням, але й за культурою, які, приміром, працювали в універсальних ділянках філософії, світової історії, точних наук, і які мусили писати по-російськи, бо це була єдина мова освіти і науки, а українську на тривалий час взагалі забороняли, оці нерідко видатні творці і науковці опиняються поза межами нашої уваги. Ми ігноруємо їх, а іноді вважаємо тими, що покинули свою культуру, аби служити чужій. І мало хто замислюється, що робивши отак, ми свідомо чи несвідомо виконуємо волю усіх русифікаторів України, які бажали і бажають привласнити спадщину тих наших земляків, щоб вони вважалися росіянами. Навіть такі яскраво українські за світоглядом мислителі, як філософ Памфіл Юркевич чи мовознавець Олександр Потебня, для більшості українців або невідомі, або відомі як росіяни. А що й казати про науковців, композиторів, малярів та й врешті письменників, які з різних причин писали не українською, а російською мовою. А найславетніший із них, звісно, Микола Гоголь. А проте, сучасне уявлення про Гоголя як лише російського письменника – це стереотип, витворений не за життя автора, а у ХХ столітті. Це наслідок послідовної кампанії російських і радянських учених створити міт про Гоголя-реаліста і великого патріота Росії. А з другого боку барикад – певний тип українських ура-патріотів витворив міт про Гоголя як антипода Тараса Шевченка, мовляв, Гоголя Малороса, який заради кар'єри пішов на службу імперії. Оба ці погляди не лише короткозорі і поверхові, а просто таке кричуще неправдиві. Ура-патріотам, які міряють Гоголя мірками їхніх ідеологій ХХ століття, треба пам'ятати, що в час Гоголя модерна українська мова щойно піднялася із своєї народної основи і пробувала стати мовою літературною. Нею почали на основі пісень і дум писати поезію, але прози нею не писав майже ніхто. Сам Тарас Шевченко писав оповідання і навіть щоденник по-російськи. У ХІХ столітті Гоголь не лише не був антиподом Шевченка, а мав могутній вплив на пробудження української національної самосвідомості. Ключові постаті українського руху – Микола Костомаров, Михайло Драгоманов, Сергій Єфремов – уперше відчули себе часткою українського народу саме після того, як прочитали Гоголя. А з якою ж великою повагою ставився до творчості Гоголя сам Тарас Шевченко. Загалом, за життя Гоголя його майже універсально вважали автором українським. В Росії до нього ставилися насторожено, вважаючи його українською п'ятою колоною. І не могли йому простити, що українські персонажі і Україна зображені ним з великою любов'ю, а образ Росії завжди негативний, що це в нього корумпована, абсурдна країна мертвих душ. На щастя, розуміння спадщини Гоголя поволі міняється. Ще в 90-х роках нові інтерпретації його зв'язків з Україною вийшли з-під пера таких літературознавців, як Юрій Луцький в Канаді чи Юрій Барабаш у Росії.
та знаменною подією в голезнавстві стала поява 2007 року книжки американської дослідниці Едити Бояновської «Микола Гоголь. Між українським і російським націоналізмом», яка нещодавно вийшла також в українському перекладі. В цій книжці на основі апарату постколоніальних студій і найсучаснішого розуміння феноменів націоналізму та імперії Бояновська дерусифікує Гоголя письменника і виявляє українські основи його світогляду. Вона також обговорює маловідомі історичні тексти Гоголя, які чітко представляють Україну як окрему самобутню націю. А іноді, наприклад, у незавершеному творі про Івана Мазепу відверто заперечують офіційні російські догми. А інша книжка, яку я рекомендую усім, це «Гоголь і українська ніч» Євгена Сверстюка. Це збірка вдумливих есеїв, які можна підсумувати фразою автора. Річ у тому, що Гоголя не треба повертати до України. Треба глибше ознайомитися з його творами і зрозуміти, що він від України ніколи не відходив. Між іншими, в цій книжці усі цитати Гоголя подані українською мовою, якою Гоголь звучить насправді органічно. Я особисто переконаний, що першим кроком до переосмислення спадщини Гоголя в Україні має стати україномовне академічне видання усіх його творів. І то в таких конгеніальних версіях, які в 20-х роках створили Андрій Ніковський і Микола Зеров. А тоді ще чіткіше стане ясно, що Гоголь не належить ані Росії, ані Україні, а усьому культурному світові. Недаремно знаменитий Габріель Гарсія Маркес у промові при отриманні Нобелівської премії заявив, що література магічного реалізму в далекій від України Латинській Америці виросла із прози нашого великого земляка Миколи Гоголя. Я, Марко Роберт Стех, до зустрічі на майбутніх передачах «Очима культури».